Нові американські санкції проти Ірану. Тепер будь-яка країна, яка купить іранську нафту, відчує потужний економічний тиск Вашингтона. Втім, є і винятки. Більше розкаже Антон Годліб. Президент Трамп дотримав слова, підписав пакет санкцій проти Ірану. Він стосується імпорту іранської нафти, суднобудування в Ісламській Республіці та банківської сфери. Тим самим Білий Дім пускає в хід свою погрозу істотно послабити економіку Тегерану. Через кілька хвилин я підпишу президентський меморандум, щоб почати відновлення ядерних санкцій США щодо іранського режиму. Ми запровадимо найвищий рівень економічних санкцій. Тепер будь-яка країна, яка купуватиме іранську нафту, імпортуватиме в Іран обладнання чи даватиме його банкам кредити, потрапить під американські санкції. Виняток зроблено лише для 8 країн, зокрема Туреччини. Але в цьому списку немає жодної європейської держави. Мета нових санкцій, за словами держсекретаря Марка Помпео, позбавити іранський режим доходів, які дозволяють йому сіяти смерть і руйнування. У Тегерані відреагували на рішення Вашингтона дуже жорстко. Наша нація завжди була сильною, і в цей день народ Ірану повинен бути впевненим, що уряд не боїться нових американських загроз. Уряд зробить все можливе, щоб зменшити наслідки будь-яких проблем. Безпосередня підтримка терористів по всьому світу. Саме у цьому Америка звинувачує Тегеран. На Близькому Сході Іраном створено справжню шиїцьку вісь. Від Ємену до Лівану. Усюди дружні йому угрупування і режими. Головна мета – Ізраїль, якому Ісламська Республіка погрожує знищенням. Саме захист свого основного близькосхідного союзника і є головною метою американських санкцій. Напередодні ізраїльський прем'єр Нетаньяху заявив, що розвідці його держави вдалося запобігти безлічі терактів у Європі, які планувалися Іраном та його союзниками. Щодо нових санкцій, то у Єрусалимі їх вітають, але продовжують стверджувати, якщо Іран не зупиниться на своєму шляху до ядерної зброї, Ізраїлю доведеться зупинити його військовим шляхом. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер».